2,5 мільярди гривень – саме стільки торішній бюджет України недоотримав через тіньовий ринок цигарок. Тож, як шахраї обходять закони і які шляхи вирішення проблеми – про це у матеріалі. Куріння шкодить здоров'ю, а контрабандних цигарок – ще й бюджету, переконують у Мінфіні та МВС. Тільки за 2018 рік державні та місцеві бюджети надрахували 2,5 мільярдів гривень. Для порівняння, цифри за 2019-й майже стільки ж заклали на безпеку доріг, трохи менше – на житло для військовослужбовців. Тож звідки аж така недостача? Перша проблема – це, звичайно, надходження контрабандним шляхом транзитних сигарет в Україну і вихід їх в Європу. Однак не контрабандою єдиною. Ще одна лазівка тютюнових магнатів – чорний облік продукції. Підприємства реального сектору економіки, що здійснюють оптову торгівлю тютюновими виробами, у своєму бухгалтерському обліку абсолютно не відображають велику частину фактично реалізованих кінцевим бенефіціаром, тобто покупцям продукції за готівковий рахунок. Цей обсяг товару документально оформляється як оптова реалізація. При цьому бухгалтерському обліку підприємств з ознаками ефективності подальше оформлення реалізації тютюнових виробів не проводиться. Це одна з частин взагалі досить великої кількості зловживань, яку ми бачимо взагалі на ринку підакцизних товарів. У нас досить непогано виконується державний бюджет, бо він був реалістичний у майже всіх категоріях, окрім двох, да, збір ПДВ. А друге питання, яке ще не звучало, це безпосередньо збір акцизного податку. За підрахунками Мінфіну, цього року бюджет може надрахуватися 25% прогнозованого виторгу підакцизних товарів, а це майже 10 мільярдів. Головна причина – тіньовий обіг продукції. За 2019-й обсяг продажу цигарок зменшився на 10%. Майже настільки ж скоротився обсяг продукції на складах. Однак купівля акцизних марок зменшилася удвічі більше – майже на 40%. Ми розуміємо, що не тільки зменшення споживання долучилось до невиконання бюджету за даною категорією. А це саме той тіньовий сектор, про який ми почули. Також у міністерстві наголошують на важливості прийняття необхідних законопроєктів, адже це частина євродирективи. Віктор Волков, Олексій Гребінка. Подробиці телеканалу Інтер.